Доброго ранку, 7.30. На каналі «Поділяцентр. Час новин». Ми починаємо розповідати про події четверга, 30 травня. В студії ведуча Світлана Поробок. 5 водіїв з ознаками сп'яніння вночі виявили патрульні поліцейські. 2 на автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка, 3 у Хмельницькому. Інспектор патрульної поліції Людмила Чернилевська повідомляє, минулося без дорожньо-транспортних пригод. Порушень правил дорожнього руху за ніч поліцейські зафіксували 40 випадків. В обласному центрі вночі службу 102 викликали 53 рази. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзер, народилося 4 дітей, 2 хлопчики та 2 дівчинки. Найбільша вага малюка – 3 кг 850 грамів, найменша – 3 кг 200 грамів. Сьогодні з 11.30 до 12.00 лунатимуть сирени у всіх населених пунктах Хмельниччини. Про це повідомляє начальник управління з питань цивільного захисту Хмельницької облдержадміністрації Юрій Корева. За його словами, відбувається це у межах планової перевірки місцевих систем оповіщення. За словами Юрія Кореви, такі заходи перевірки в області проводять 4 рази на рік. Перше – це перевірка апаратури на кризовому центрі обласної державної адміністрації, яка забезпечує автоматичний запуск сирен по всій області, здійснює оповіщення керівного складу обласної державної адміністрації, районних державних адміністрацій. Система забезпечує перехват проводового радіо УР-1 для доведення повідомлень. Також це перевіряється. Наступне – це перевіряється організація взаємодії з Укртелекомом, це стойки централізованого виклику, можливість перехвату і радіомовлення з місцевих студій, перевірка завчасно підготовлених повідомлень, які зберігаються на філіях Укртелекому. Сьогодні з 10 до 17 години в Хмельницькому вода з крану буде непридатна для вживання та приготування їжі. Про це повідомила прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Анна Помаранська. За її словами, це пов'язано з плановою промивкою та з незараженням водопровідних мереж міста хлором. Гастрономічний тур до Румунії та Молдови планує організувати хмельницький веломандрівник Сергій Толстіхін. За його словами, саме ці країни приваблюють його розмаїттям страв національної кухні та винарнями. З цих країн, що ми були, ближнє зарубіжжя, ми найменше бачили Молдову і Румунію. І Румунія, і Молдова, вони відомі своїми вінярня по-польськи, винними підприємствами. Це підпадає під розділ дослідження зеленого туризму, по суті. Ми хочемо такий розріз зробити, щоб заїжджати на такі гастрономічні дегустаційні тури, вино, якісь там закуски і на велосипеді. І десь в районі 10 днів ми таке хочемо зробити. Спортивно-туристичну мапу Хмельницького презентували у обласному центрі. Розробили її учні гімназії номер 2. Працювали над створенням 2 місяці. Мета проєкту – популяризувати здоровий спосіб життя серед хмельничан, розповідає керівник проєкту Артем Барабаш. За його словами, наразі створили сайт, де можна ознайомитися із мапою. Тому що спорт – це модно, і всі хочуть цим займатися, і це є дуже актуально в наш час. В нас у Хмельницькому їх налічується дуже багато, якщо брати всі спортивні майданчики та великі споруди міста. Зараз на нашій карті їх налічується близько 70 штук. І ми будемо працювати далі, щоб заповнити всю Хмельниччину, щоб кожен бажаючий міг знайти своє місце для заняття спорту. Основне завдання було створити такий сайт, в якому буде розміщено всі спортивні споруди, майданчики і стадіони нашого міста Хмельницького, для того, щоб було зручно знайти. Ну, інформація була зібрана нашими засідниками, і я отримав її всю для того, щоб організувати і згодом внести на сайт. Це другий проєкт, який розробили учні Хмельницької гімназії номер 2, розповідає директор комунальної установи «Молодіжний центр» Владислав Гребенюк. Наразі працюють над створенням 3-го. Але ті проекти, які ми спільно плануємо проводити, вже є декілька таких, не знаю, чи можна так назагал оголошувати, ідей протягом літніх канікул, і ми намагаємося різнопланово молодь збирати тут, обмінюватися думками для того, щоб той вогонь, який вони приносять собі, мати можливість розпорошити більшій кількості і звернути увагу хмельничан, підлітків, школярів, студентів, працюючих молодь, що тут і зараз ми можемо творити своє майбутнє.
Хмельницька академія змішаних бойових мистецтв «Дамаск» здобула перше командне місце на чемпіонаті «Нага». Змагання відбувалися в Німеччині, в місті Лімбург. У чемпіонаті взяли участь близько 1300 учасників із різних країн світу. Про це повідомив президент академії змішаних бойових мистецтв «Дамаск» Дмитро Павлюк. Був чемпіонат «Нага», який проходив у Німеччині, у місті Лімбург. Скажу, рівень досі був високий, там дуже було багато різних країн світу, скажімо, ті, які я пам'ятаю, це там Бразилія, Франція, Італія, це Німеччина була, це Голландія була, це Португалія була, це Греція була. Загалом було 1300 учасників і 79 клубів було на цьому чемпіонаті. І досить приємно для мене, як для хмельничани, і для українця, що ми перше ми були один клубом були від України, там які представляли, і ми взяли перше командне місце. Наш випуск завершено. До зустрічі о 8-й годині.